Цей відеоролик прокуратура вважає чи не головним доказом у вимаганні хабара Іштваном Цапом за сприяння у вирішенні земельного питання. На ньому чиновник нібито оцінює вартість землі, а відтак і розмір самого хабара. Йдеться й про сесію міської ради, на якій депутати мали погодити це рішення. Окрім цього, у справі фігурують ще двоє осіб. Це депутат Ужгородської міськради Станіслав Пономарьов та співробітник одного з комунальних підприємств Ужгородської міської ради Олег Громадський. На відео зафіксовано факт передачі та отримання грошей останньому, якого 25 січня і затримали із зміченими купюрами. За словами прокурорів, це лише частина відео, а позаяк слідчі завершили досудове розслідування, сторона захисту вже може ознайомитися із матеріалами справи. Досліджено епізод злочинної діяльності, який полягав в одержанні неправомірної винагороди від підприємства за одержання можливості викупити за більше ніж 180 тисяч гривень в приватну власність земельну ділянку площею 0,09 гектара. Сума неправомірної винагороди при цьому склала 45 тисяч гривень. Поки що підозрюваний Іштван Цап офіційно оприлюднене відео не коментує. Мовляв, тільки завтра його сторона ознайомиться із матеріалами. Як він сам сьогодні у телефонній розмові зазначив, уже отримали дозвіл. Нагадуємо, раніше в інтерв'ю він упевнено стверджував, що не винний, а справа замовна. Судячи з того ажіотажу, який складається навколо цієї справи, мабуть, є певні підстави вважати, що це доволі гарно зрежисована ситуація. Ну, ворогів багато. Ворогів дуже багато. Попри це, відео він бачив і у день його оприлюднення висловив свою позицію з цього приводу на своїй сторінці у соцмережах. Дивлюся ролики правоохоронців. На Оскара, звичайно, не тягне. Але хлопці старалися. Хоча, якщо врахувати, що 3 місяці писали все в кабінеті, слухали усі телефони, якось не вражає. ПС, незважаючи на наші численні клопотання, нам матеріалів слідства для ознайомлення чомусь не дають. Також заступник прокурора Андрій Манькут зазначає, що підозрювані скористалися правом не давати свідчення проти себе. Втім, якщо у суді їх провину все ж буде доведено, їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.